Ну, а ми продовжуємо наш ефір ранковий. Накопичення вугілля для потреб майбутнього опалювального сезону відстає від графіку. Як повідомив на засіданні Комітету Верховної Ради із питань енергетики і житлово-комунальних послуг перший заступник міністра енергетики Юрій Власенко, за планом на складах електростанцій зараз мало знаходитися 1,5 мільйона тонн вугілля. В реальності ж запаси на 100 тисяч тонн менші. У міністерстві пояснили це збільшенням споживання палива улітку. Через ремонти АЕС довелося активніше застосовувати теплову генерацію. Одночасно скоротився видобуток вугілля на державних шахтах, адже 10 із них перебувають на тимчасово окупованій території. Утім, в уряді запевняють, що енергетична галузь ще до 1 жовтня буде технічно готова розпочати опалювальний сезон. І якраз будемо говорити про опалювальний сезон і енергетичну галузь з Сергієм Лук'янчуком, аналітиком. Пане Сергію, вас вітаємо. Вітаємо, Сергій. Але розпочати наше обговорення хочеться з заяви, яка фігурувала у ЗМІ буквально кілька днів поспіль з посиланням на голову НКРЕКП Костянтина Ощеповського про те, що в Україні не відновили і 2% від зруйнованої енергосистеми. Потім НКРЕКП вийшла з заявою на своєму сайті, що ця інформація у 2%, якою оперують ЗМІ з посиланням на Ощеповського, є некоректною, бо, цитую, вона не враховує всієї звітної інформації по енергогалузі і показує лише рівень оплат по діючим контрактам на відновлення енергогенеруючого обладнання. Якщо б ми хотіли розібратися, ми заплуталися після цієї заяви ще більше. Поясніть нам ситуацію і поясніть нам все-таки, наскільки енергосистема відновлена. Тут зрозуміло, чому ця заява викликала такий резонанс, тому що показники, про які заявив очільник НКРЕКП, дійсно значно менші, ніж ті, про які офіційно озвучували профільні міністерства, і про які заявляв уряд. Але ну що там, кілька дивних моментів у цій заяві, які дають підстави сказати, що це дійсно якась там міскомунікація відбулася, десь там щось хтось не так зрозумів. Оцінки ті, які були дані в грошовому вимірі. Тобто мова йшла не про кількість об'єктів відновлених або невідновлених, або про кількість витрачених на це відновлення коштів. Тобто от мало бути ушкоджено на таку-то суму, а для відновлення освоєно отаку суму. І дані ці були на початок липня. Тобто зараз вже початок серпня, відповідно, вони якби на місяць відстають. Власне, я думаю, що тут дійсно використані не ті параметри, тобто інші критерії. Нам потрібно говорити про кількість відновлених об'єктів. От стільки-то було зруйновано електростанцій, стільки-то було зруйновано об'єктів передачі, тобто трансформаторних станцій, лінії електропередач, стільки відновлено. Уряд називав цей показник, уряд говорив про 65%, 700 об'єктів було пошкоджено або зруйновано. З них порядка 65% вже відновлено. Оце офіційні показники уряду. Що стосується цих грошових оцінок, тобто от витратили, мали витратити стільки-то, збитки стали стільки-то, ну вони апріорі не є релевантними для оцінки саме відновлення об'єктів, тобто системи. Я думаю, що тут потрібні додаткові роз'яснення. Поки що ми отримали інформацію, що оці от відсотки, які порахували журналісти, поділивши одну суму на іншу суму, ну, що вони не відображають всієї картини. Ну, тут, як на мене, здалося б роз'яснити, що саме, які оцінки були дані і які висновки з цього потрібно зробити. Зараз ми переживаємо доволі спекотний період, хоча за прогнозом синоптиків температура має на цьому тижні дещо зменшитися, та й дощі очікуються. Але от давайте подивимося на загал в контексті підготовки до майбутнього опалювального сезону. У нас, як ми про це говорили, не вистачає вугілля. Через, зокрема, і ті шахти, які на тимчасово окупованих територіях. Водночас підготовка йде, теплогенерація влітку, вона ще більше навантажена. Але в уряді говорять, що до 1 жовтня будуть готові. Це реальний прогноз, реальний показник? Чи це, скажімо так, вимога, настанова, що ми маємо бути готові? Я думаю, це реальний показник. Він, в принципі, вписується в параметри минулорічні, тобто те, що було минулого року, немає якихось сенсаційних змін, там, якихось оцінок щодо збільшення, щодо зменшення. Слід сказати, що цього літа не тільки більше вугілля довелося палити, так само збільшилося споживання газу. Збільшилося чому? Тому що через ремонтні роботи на певних електростанціях, в першу чергу ми говоримо про атомні електростанції,
довелося збільшити споживання викупних енергоносіїв, тобто вугілля і газу. Зараз, до речі, намагається уряд стимулювати енергогенеруючі підприємства до переходу на мазут, там, де це можливо, тобто, щоб зменшити споживання газу зараз влітку, використовувати замість нього мазут. Є енергоблоки, які дозволяють використовувати мазут. Я відразу поясніть, мазут у нас є обмеження певні чи немає, ви кажете, там, де це можливо. Там, де це можливо, це можливо і наскільки це... Є технологічні параметри, які, наприклад, теплоелектростанція може спалювати вугілля, гріти воду, ну, гріти теплоносій, отримувати, генерувати електроенергію. Можна спалювати газ, а можна замість газу спалювати мазут або в комбінації газ плюс мазут. Це створює, це нормальний режим, штатний режим, але він може створювати певні труднощі. Тому от виникла така ситуація. Але якщо ми подивимося по тих параметрах, які говорили, так, зараз 1,4 мільйони замість 1,5 мільйонів тонн запасів вугілля. Але якщо накопичення буде відбуватися, час ще є насправді, якщо накопичення не буде якихось форс-мажорів, не буде якихось, там, скажімо, якихось дуже масштабних обстрілів або якоїсь, ну, просто якоїсь надзвичайної ситуації, в принципі, вийти на ті показники абсолютно реально, тобто мати ті самі 1,8 мільйонів тонн, минулого року, по-моєму, навіть менше було. По газу показники, зараз запаси приблизно 11,7 мільярдів кубометрів, в підземках близько 12. План закачати десь близько 14. Тобто за ці два місяці це теж реально, навіть за рахунок, я думаю, навіть за рахунок власного газу вдасться впоратися. В принципі, можна ще, з'являються непогані перспективи докупити. Тобто по ресурсам ми будемо готові, але нас все одно попереджають. Сезон буде непростим, навіть складнішим. Я взагалі не можу пригадати, так, якщо так подивитись, якісь інші прогнози, хвилин, так, років на 20 назад, коли у нас перед осінню були такі от і щоб ми не обговорювали подібну ситуацію в ефірі. Щоб у нас сезон буде простий до війни, до кризи 2008 року, ситуація, картина була завжди та сама. Завжди у нас підготовка до опалювального сезону була така трошки нервова. Зараз вона зрозуміло, що вона дуже нервова в зв'язку з тим, що є фактор агресії, фактор війни. Абсолютно вірно. Але, як ви кажете, але контрольована, і у нас є певний час, щоб накопичити потрібні запаси. Сергій Лук'янчук, аналітик, був щойно з нами в ефірі.